Усім привіт! Одразу переходимо до справи. Сьогодні у нашому розборі ми занурюємося в дуже глибоку і, чесно кажучи, досить жорстку філософську критику сучасного суспільства, що базується на наданих матеріалах. Головне питання сьогодні – чи є всі ці наші сучасні спроби вирватися із системи справжнім звільненням? Чи, можливо, це лише створення нових, ще більш заплутаних ілюзій? Матеріал щільний, але ми розкладемо все по поличках. Але перш ніж ми розпочнемо нашу подорож, джерело ставить перед нами одне фундаментальне запитання. Ми всі бачимо цю сучасну одержимість бунтарством та пошуком себе, так? Багато хто прагне вийти з матриці. Але чи не будуємо ми таким чином просто іншу, нову матрицю навколо себе? Ось у чому ключова загадка. Щоб з цим розібратися, наш аналіз пройдеться по 5 темах, почнемо з втечі від сучасної матриці, потім зіткнемо ілюзії з жорсткою реальністю, поговоримо про істинне значення знань, поглянемо, як технології випереджають нашу еволюцію, і наприкінці обговоримо той самий вузький шлях уперед. Отже, частина перша – втеча з сучасної матриці. Матеріал одразу бере за основу всім відомий концепт із фільму «Матриця». І це просто ідеальна метафора для нашого постійного глибинного потягу вирватися. Знаєте це відчуття? Коли здається, що твоя свідомість – це щось значно більше, ніж просто біологічне тіло, чи та соціальна роль, яку тобі нав'язали від народження. І тут джерело пропонує дуже цікаве порівняння двох систем. З одного боку, у нас є соціальна матриця. Це наша біологія, імена в документах, звичні суспільні норми. З іншого боку, намагаючись втекти, люди часто ховаються у внутрішню матрицю. Хтось змінює гендерну ідентичність, хтось проголошує себе сувереном, який нібито не підкоряється законам, а хтось з головою йде в езотерику, засновану виключно на емоціях. Але автор стверджує дуже категоричну річ. Змінюючи біологічний чи юридичний статус на внутрішні відчуття, ви просто міняєте одну клітку на іншу. Ви все одно залишаєтесь повністю обмеженими фізичним світом. Це переводить нас до другої частини – ілюзії проти жорстокої реальності. Щоб наочно показати цю величезну прірву між нашими вигаданими ілюзіями та реальністю, автор пропонує жорсткий, але неймовірно протверезливий уявний експеримент. Просто уявіть собі, у будівлю летить руйнівна бойова ракета. Як ви думаєте, чи хвилює її ідентичність людей, які знаходяться всередині? Відповідь, звісно, очевидна. І це блискуче демонструє крихкість людських переконань. У тексті зазначається, що в момент детонації ракета неупереджено стирає всі людські конструкти без жодних винятків. Ваш юридичний статус суверена, гендерна ідентичність, релігія, соціальний клас – усе це в одну секунду стає абсолютно безглуздим перед обличчям грубої фізичної руйнації. Реальності, відверто кажучи, начхати на те, ким ми себе називаємо. І це підводить нас до 3-го розділу – справжнє значення знання. Як же тоді розвиватися, якщо соціальні ролі – це ілюзія? Автор звертається до спадщини давніх цивілізацій. Згідно з матеріалом, стародавні ведичні та єгипетські традиції базувалися виключно на суворому, безжальному інтелектуальному пошуку та систематизації чистих знань. І цей колосальний контраст із тим, що ми бачимо сьогодні. Сучасні езотеричні рухи, за словами автора, спираються здебільшого на емоції, ілюзії та так звані вібрації, повністю відкидаючи справжню науку усвідомлення. Далі у нас розділ 4, і тут стає ще цікавіше. Технології випереджають еволюцію людини. Філософський концепт пропонує тут настільки яскраву метафору, що її справді важко забути. Сучасне людство, свідомість якого нікуди не рухається, отримує доступ до передового штучного інтелекту. Джерело порівнює це з макакою, яка тримає в руках надсучасну гранату. Тобто, розумієте, технології розвиваються такими шаленими темпами, що зовсім скоро сама граната стане в рази розумнішою за ту макаку, в чиїх руках вона знаходиться. А чому ж ми стагнуємо? Аргумент джерела полягає в тому, що наш гігантський людський потенціал трагічно зливається на абсолютні дрібниці. Наприклад, люди буквально гроблять своє здоров'я, роками підтримуючи старі, закинуті хати в селах, які насправді вже нікому не потрібні. Або ж ми проєктуємо складну людську свідомість на тварин, ставимося до кастрованих домашніх улюбленців як до повноцінних людей. Левова частка нашого часу йде на поверхневі суперечки про те, чий шлях до могили кращий, замість того, щоб реально тренувати свій інтелект. Що ж із цим робити? Розділ 5.
Вузький шлях вперед. Аналіз дуже чітко протиставляє два шляхи. Перший – це широка автомагістраль. Це наш стандартний дефолтний сценарій життя, де ми витрачаємо час на побутові справи і неминуче опиняємося в могилі, не створивши глибокого сенсу. А другий шлях – це неймовірно вузька стежка. Це безкомпромісний фокус на чистому інтелектуальному розвитку та піднесенню свідомості. Це надзвичайно важко, і це вимагає повної відмови від наших комфортних ілюзій. Щоб підкреслити, наскільки важливий цей чистий розум, автор наводить неймовірно емоційний і радикальний аргумент. Стверджується, що такі видатні уми, як Стівен Хокінг чи Нікола Тесла, це справжнє наближення до божественного. І джерело палко заявляє, дозволити такому розуму, як у Гокінга, просто згаснути, не спробувавши зберегти його свідомість абсолютно всіма можливими технологіями, це злочин. Це рівнозначно тому, що суспільство вбило Бога. Замість того, щоб кинути всі ресурси планети на порятунок цього інтелекту, людство просто дозволило йому зникнути. І наш сьогоднішній розбір завершується цим останнім надзвичайно провокаційним запитанням. Отже, який вибір зробить наша еволюція? Чи будемо ми далі створювати нові комфортні соціальні матриці, закриваючи очі на жорстоку реальність і бавлячись із технологіями, яких навіть не розуміємо? Чи все ж таки знайдемо в собі сміливість обрати цю вузьку, надскладну стежку чистої свідомості та інтелекту? Це питання, над яким точно варто подумати. Величезний дякую, що були з нами. Сподіваюсь, ці ідеї змусять вас поглянути на наше повсякденне життя під абсолютно новим, неочікуваним кутом.